Всім добрий день, вітаю на своєму каналі. До вашої уваги я сьогодні показую в розібраному вигляді електропилку Royal Enfield. Це в нас ще старенька пилка, ще, будемо так казати, Китай, як не кажеться, для Німеччини робив оригінал. Так, для чого я його розібрав? А, почнемо перше з модельки. Це минутка, де в нас тут модель є. Так, ні, модель не тут, бачите, я щось помилився. От у нас моделька. Така от моделька Enfield Royal REC2240TC. Так, вироблення Китай. Так, що це в нас? 2012 рік, 2,2 кВт, 13 метрів секунду, 400 мм шина. Так, пилка, бачите, з боковим двигуном. З циліндричними видом передачі, металеві шестерні прямі. Стан нової пили. Бачите, новенька пила. Ну, по суті, в мене всі такі пили. Розібрав я її по тій причині. Показую. Тому що слабість в них одна у всіх від старості. Оці шланги, оці всі посадочні місця. Вони просто просихають і йде. Це якби підсос, чи як правильно сказати, це якби воздуху і відповідно не качає маслонасос. Ну, тобі він тут качав, але він би перестав качати через деякий час. Тому бажано, от просто коли шланг сюди заходить, він просто там вільно болтається і там треба запхати хороший якісний м'який шланг і по товщині, щоб він там вперся, як вмикається, щоб не було ніякого просторі і так далі. Бачите, от пилка, що в роботі не було. Бачимо по статору, по всьому, що в роботі не було, може раз було. От так от виглядає, такі от шестерні. Тому я розбираю кожну пилочку, роблю такий от відеообзор і плюс роблю, міняю ці шланги, це все комплектую. Дорогим, дешевим, на цьому це вже по бажанню і продаю. Все, всім дякую за увагу. Показую ще, вітер почався. Все, дякую, гарного дня вам, до побачення.